Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканал Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області та дізнаємося, чим живе наша миколаївська освіта. І сьогодні в нашій студії Стемкумовська Ярослава, координатор експериментальної діяльності Миколаївської спеціалізованої школи «Академія дитячої творчості» та завідувач кафедри теорії і методики управління навчальними закладами Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Доброго дня вам. Доброго дня. Ярослава, скажіть, будь ласка, ви дуже тісно пов'язані з Академією дитячої творчості, тому що дуже довгий час там пропрацювали, і знаєте і дітей, і викладачів, і специфіку цієї академії. І зараз ви координуєте роботу цієї академії в експериментальній діяльності. І я так розумію, що одним з аспектів цієї, пунктів цієї експериментальної діяльності була саме участь в форумі «Інноватика в сучасній освіті». Адже Академія дитячої творчості – це незвичайна школа, так? Так. Що стосується форуму, хочу зазначити, що це захід, який проходить вже 8 років поспіль і має дуже величезне значення для освіти України загалом, тому що у цьому форумі приймає участь, наприклад, у цьому році 750 навчальних закладів різного рівня. Це від шкіл, починаючи і закінчуючи самою Академією педагогічних наук. І за участю і президента Академії педагогічних наук Василя Григоровича Креміня, і академіків, наприклад, спілкування з Нелією Григорівною Ничколо, це академік Академії наук України, принесло в нашу роботу дуже велику користь, тому що було обговорено питання і реформування освіти, і тих нагальних питань, які стосуються загальної середньої освіти. Де відбувався цей форум? Цей форум відбувався у Києві. Він кожного разу відбувається у Києві у Палаці дитячої творчості. І оце всі представники 725 закладів освіти збираються в один час в одному місці? Так, і це не просто, знаєте, ми у цьому році дійшли висновкою, що це не просто обмін досвідом, це не просто презентація своїх наробок і інновацій, це такий дуже потужний енергетичний обмін між людьми, тому що за ці роки з'являються друзі, з'являються партнери, з'являються договори про співпрацю, і саме це призводить до того, що розвивається. Наша освіта дійсно розвивається, вона сьогодні потребує змін, і вони вже розпочаті, ці зміни, і наша академія приймає, ну, так скажімо, провідну роль у цих змінах, ми постійно залучені до обговорень. Які такі нагальні питання на форумі обговорювалися, крім тих, що ви назвали, які хвилювали саме вас? Насправді, під час форуму завжди проходить дуже багато заходів. Це і конференції науково-практичні, це круглі столи, це дискурси. Самих різних питань, звісно, ми відвідували і приймали участь у тих, які хвилюють саме нас, освіту Миколаївщини. І, наприклад, це був такий захід, як круглий стіл благодійного фонду Актая Алієва. Він стосувався інноваційних освітніх програм. Хочу зазначити, що ми дуже пишаємося співпрацею і дружбою, я б сказала так, з благодійним фондом, який сьогодні опікується і вкладає сили у розбудову сучасної освіти. Саме розробкою навчальних програм «Людина, родина, світ», так називається навчальна програма. І директор Академії дитячої творчості Матвієва Ганна Дмитрівна є експертом цього фонду і експертом з розробки цього
предмету навчального, і тому ми були залучені до круглого столу, який був присвячений презентації даної програми. Взагалі дуже цікаво, тому що на наш час це так якось дивно, що людина думає про те, щоб вкладати кошти в освіту, так? Тому що ті, хто заробляють кошти, вони заробляють кошти в більшості. А освіта завжди, вона чомусь останнім часом, як з протягнутою рукою на всі свої інновації, дуже часто немає коштів. І навіть вчителі і викладачі говорять, ми б хотіли займатися саме наукою, ми б хотіли саме навчанням займатися. Але чогось ми маємо думати про те, не про те, що реалізовувати, а як реалізовувати саме через те, що не вистачає брак коштів на це все. І от хотілося б з вашого уст дізнатися, чим аргументує ця людина, чому він вважає, що треба вкладати в освіту. Насправді ми самі дуже, дуже вражені цією людиною, її філософією цієї людини, тому що людина з фінансовими можливостями, так, з бізнесу опікується саме освітою. І Октай Керімович дуже переймається тим, чому навчають дітей у наших школах. І саме він каже про те, що його почали турбувати ці питання, коли його діти навчалися. І він побачив, що потрібно допомагати освіті, і зараз дуже багато часу приділяє розробці цього навчального посібника. Він сам особисто пише уроки, їх живе зараз цим. Що це за навчальний посібник і до якого предмету він буде відноситися? Чи викладається цей предмет в Академії дитячої творчості? Це окремий предмет. Він буде започаткований, я не можу поки що сказати, коли точно, але найближчим часом. І Академія буде приймати безпосередню участь в апробації цього предмету. Подивимося, побачимо. Я думаю, що це про що буде цей предмет? Ну, судячи з назви «Людина, сім'я, світ», то про оточення, про те, що нам потрібно в повсякденні. Цей предмет буде готувати дитину до життя, буде її не нав'язувати їй знання, а дуже м'якими такими супроводжуючими фразами розповідати про те, як побудована людина, про її фізіологічні особливості, про те, які емоції бувають у людини, як з ними, як їх використовувати у власному житті. Буде вчити дитину тому, як створювати родину, як її зберегти, тому що сьогодні відсоток розлучень у нас дуже великий в Україні, і цей предмет буде спрямований саме на те, щоб людина майбутнього, щоб вона знала про себе все, щоб вона вміла, щоб вона цінувала те, що їй дано природою, і те, що є навколо неї, і щоб на виході молода людина була настільки підготовленою до життя, що знала би, що як треба зберігати здоров'я, як зберігати власну родину і загалом, що оточує її в цьому світі. Такий, знаєте, глибокий аналіз того, що з нами відбувається. Такий кругозір дуже широкий. Щоб... Тобто відповіді на питання, які ми отримуємо з досвідом, але так, часто ми ці відповіді отримуємо тоді, коли вже запізно. На власному досвіді, на власному вже в дорослому віці. В дорослому віці, так. Я от так слухаю, що виходить, що дуже часто ми встидаємося своїх емоцій, так? Наприклад, ми не дозволяємо собі проявляти емоції, або часто
часто не дозволяємо, тому що не вміємо їх проявляти, ці емоції. І через це в нас отримується дуже багато проблем, накопичується через це в житті, і комплексів, і якихось невдач, тому що ми не вміємо управляти, керуватися емоціями, і взагалі не знаємо, ми потім з досвідом дізнаємося, що гніватися – це природне для людини, а чомусь ми стидаємося гніву. Ми з досвідом дізнаємося, що гнів можна висловлювати, але ми вчимося його висловлювати вже в дорослому. Важливо, це, як висловлювати. Так. Так само, що стосується сім'ї. Дуже рідко молода сім'я уявляє, що на неї чекає, коли вони ступають на весільний рушник. Вони собі малюють дуже таке рожевий замок, можна сказати так, це якусь ідилію, але ця ідилія, вона не, ну, не відповідає реальності. І саме через цю реальність розпадається безліч шлюбів. Замість того, щоб навчити, бути готовим до того, що, ну, хай не труднощі, але реальності якісь будуть. І це дійсно такий предмет досить цікавий. Хочу сказати, що дійсно ті наміри, які є з приводу цього предмету, поділяє і саме Академія дитячої творчості, тому що багато років ми несемо думку, що неталановитих дітей не буває. Це такий, знаєте, епіграф до нашої роботи, це вислів директора Ганни Дмитрівни, що кожна дитина талановита від природи. І кожна дитина може себе проявити. Важливо, як супроводжувати розкриття її потенціалу. І саме на це спрямована діяльність школи. Сьогодні, до речі, хочу сказати, що ми другий рік поспіль вже подаємо на виставку, подаємо наш навчальний заклад як навчально-виховний комплекс «Школа-коледж». Це інновація така дуже глобальна, тому що аналогів не існує в Україні. І навіть у типах, у законі України про освіту, немає в частині такого типу навчальних закладів, такого навчального закладу немає. Але ж зараз у законі, який буде прийматися, ми сподіваємося, що такий тип навчального закладу буде, тому що він відображення всієї тієї діяльності, яку ми здійснювали протягом. А що передбачає цей тип закладу? Якщо це коледж, це продовження середньої освіти також у вашому навчальному закладі, поза, ну, за, отримали середню загальну освіту, і потім продовжуємо навчатися там і вступаємо до коледжу, який має ті ж самі спрямування, які у нас є спеціалізованими у школі. Це декоративно-прикладне мистецтво і акторське мистецтво. Ці дві спеціальності сьогодні дає коледж. Він називається Миколаївський муніципальний академічний коледж, але ж ми працюємо разом, це спільна діяльність освітня, і така наступність, коли діти Академії дитячої творчості, випускаючись зі школи, вони мають після 9 класу і після 11, хто виявляє бажання, мають можливість обирати себе. І це вже буде їх професія? Так, звісно, вони отримують диплом молодшого спеціаліста. Вони вже можуть працювати за цим фахом. Так. І, в принципі, це природньо, тому що дитина, коли з дитинства працює над цим, так, то природньо, що вона отримає спеціалізацію з цього фаху і буде мати... Це близько. Це вже, близько, це вже має таку дуже потужну підготовку професійну. Це свідоме професійне самовизначення дітей. І ми будемо мати на виході, я так розумію, що щасливу дитину, щасливу людину, так, тому що її талант, так, даний природою, він потенціал, буде потенціал, він розкриється і він буде співпадати з її роботою повсякденною. І нема щасливішої людини, яка має хобі та професію в одному вкупі і займається цим. І хочу ще зазначити, що загалом філософія
діяльності Академії дитячої творчості ще полягає в тому, що ми не ставимо за мету виховати, навчити саме майстрів декоративно-прикладної творчості або акторської майстерності. Це діти вже обирають цей профіль, який відчувають, що це їм близько. А у навчанні в школі вони конкурентно здатні, соціально адаптовані виходять, тому що, знаєте, у них працює цілком дві півкулі, знаєте, як кажуть, права – це художньо-естетична, ліва – це логічна. У наших дітей розвинено все, вони у нас геніальні. І це доведено. Це доведено часом. Ми будемо так не сподіватися, ми віримо в це, тому що діти дійсно у вас талановиті і викладачі талановиті, які роблять все для того, щоб дитина розкрилася в процесі навчання. Ви до нас прийшли з такою масою, просто масою всяких посібників, дипломів. І хочу, щоб приділили час цьому і розповіли, з якими, я бачу, відзнака лауреат конкурсу першого ступеню. Що це за відзнака і що це таке взагалі? Це відзнака саме форуму «Інноватика в сучасній освіті», яку ми отримали цього року на останньому форумі, тому що у цьому році ми були ще навесні, приймали участь у виставці «Сучасні заклади освіти», де теж отримали золоту медаль. Загалом у нашої школи вже є 8 таких медалей і відзнаки, перше місце, за різними напрямами. У цьому форумі ми приймали участь у номінації «Сучасні психолого-педагогічні технології інклюзивної освіти». Справа в тому, що вже 3 роки ми впроваджуємо інклюзивну освіту. Ми зробили всі умови для дітей з особливими освітніми потребами, для того, щоб вони мали доступ до якісної освіти. І у нас вже у 5 класів навчаються такі діти. Це скільки? 5 дітей навчаються? Так, 5 дітей, але ж вони навчаються на рівні з іншими дітьми в школі, створені всі умови, і ми сьогодні можемо вже пишатися тим, що до нас прагнуть іти діти. І, знаєте, та філософія, яку ми сповідуємо в школі, вона допомагає тому, що діти дуже толерантно, дуже уважно і дуже по-доброму відносяться до того, що бачать навколо себе. Ще коли йшла мова спочатку про впровадження інклюзивної освіти, то стверджувалося, і це не заперечується взагалі, що це корисно не тільки для тих дітей з особливими потребами, це перш за все корисно для дітей, які їх оточують, тому що навчання поруч з дітьми з особливими потребами навчає наших дітей людяності, навчає їх співчуттю, толерантності і бажанню і вмінню допомогти. А діти поруч з ними з особливими потребами відчувають себе на рівні і відчувають себе потрібними також. Так, це дуже така складна справа. У нас працює ціла команда педагогів, які розробляють і корекційні програми, і навчально-методичне забезпечення, і, звісно ж, і матеріально-технічне забезпечення. До речі, зараз будується ліфт для таких дітей в нашій школі, тому що дитина, яка потребує пересування з поверха на поверх, вже підростає і скоро піде у нас у 5 клас, тому створюються ось такі умови. Ми турбуємося і змагаємося за цих дітей. Ну, до кожної дитини такої, наскільки мені відомо, повинен бути як представлений асистент вчителя. Так. Сьогодні, до речі, є дуже багато питань з цього приводу. Знаєте, як будь-яка новація, вона потребує багатьох розробок. І сьогодні ми
будемо проводити ось 1 грудня, 1-2 грудня у нас на базі школи буде проведено науково-практичний семінар, саме який буде стосуватися актуальних питань впровадження інклюзивної освіти, на якому ми будемо з'ясовувати, як, в якому руслі далі. Ну, а вже маючи практику, асистенти ці дійсно потрібні біля дітей, чи... Дійсно, вони потрібні. Це залежить і від нозології, яка у цієї дитини, і загалом, наскільки складна ця дитина. Вони потрібні. Вони потрібні, тому що це допомога вчителю в першу чергу, і можна сказати, що і дітям, які навчаються разом. Ще дипломи, які ми бачимо? Дипломи. Диплом у нас нагороджена школа наша і коледж. Ми все ж таки говоримо про Миколаївський. Ну, як назоветись, так і буде. Виховний комплекс школа-коледж за активну участь в інноваційній освітній діяльності. Покажіть. України. Так, ось цей диплом. Так. І нагородження... лауреат конкурсу першого ступеня, саме у номінації «Сучасні психолого-педагогічні технології інклюзивної освіти». Це що стосується інклюзивного навчання? Так, тому що кожного року, під час кожного форуму, є номінації, з яких пропонується приймати участь, давати матеріали до участі. Ви надавали саме в цій номінації? Так. Цього разу так, і кожного разу у нас вже дуже широкий спектр таких є матеріалів, тому що у кожному форумі, під час кожної виставки у нас є чим поділитися з освітянським загалом України. А взагалі, якщо я хотіла задати питання до освітянського загалу України якраз, чи є це... новим для загалу і взагалі наскільки розповсюджене інклюзивне навчання в Україні? Що стосується розповсюдження, сьогодні мова йде про те, що з наступного року діти з особливими освітніми потребами, вони будуть йти до загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто це буде стосуватися кожної школи. Кожна школа повинна бути готовою прийняти до себе таких дітей. Але ж як це буде на практиці, тому що це і матеріально-технічне, знову ж таки, забезпечення, і навчально-методичне забезпечення, і кадрове забезпечення, що теж дуже потребує великої уваги, тому що це спеціалісти, це люди, які повинні знати і психологію, і фізіологію дітей різних нозології і різних з різними вадами. У нас є в кого повчитися, це саме в Академії з дитячої творчості. Так. Я думаю, на Миколаївщині пощастило з цього приводу, тому що педагогом нашої області є в кого повчитися, з кого взяти приклад і в кого спитати, як робити. А це найперше питання, яке виникне, коли постане така задача. Так. І що стосовно ще форуму, хочу зазначити, що виставка, яку ми презентуємо освітянам України, з якою ми їздимо на виставку, вона завжди у нас таки викликає дуже великий інтерес з боку колег. І саме президент Академії наук Василь Григорійович Кремінь, він завжди відвідує нашу виставку, завжди цікавиться новинами нашої школи, нашого комплексу. І саме під час проведення виставки ми маємо змогу демонструвати свої досягнення, свої інновації, які ми впроваджуємо постійно, тому що рухаємося вперед, постійно рухаємося. Дякую вам. І з огляду на те, як відбувся форум, що показали, є чим гордитися, але завжди я знаю, що освітяни, вони невгамовні люди, і навіть коли вони чогось досягають, вони вже попереду себе ставлять вагон ще 25 нових задач.
І от вже коли ви повернулися з цього форуму і обговорювали роботу надалі, що плануєте, чого хотілося б ще досягти? Знаєте, хочу сказати, по-перше, що трошки пізніше на питання, добре, хочу сказати, що наша освіта, освіта Миколаївщини, вона дуже потужна. І вона потужна тому, що навчальні заклади завжди співпрацюють один з одним, завжди готові поділитися досвідом. І хочу привітати колег, які брали участь у форумі і отримали нагороди. Це наш університет Сухомлинського. І мені пощастило працювати в двох визнаних інноваційних навчальних закладах. Це Академія дитячої творчості і Миколаївський інститут післядипломної педагогічної освіти. І хочу сказати, що і там працює дуже потужний професійний колектив. І всі ці визнання – це саме показник такої роботи. Але ж про роботу інституту докладніше розповість Василь Іванович Шулер – це директор інституту, а я сьогодні саме презентую роботу Академії дитячої творчості. Що ж стосується планів на майбутнє, у нас є школа, міжнародна школа Академія педагогічної творчості, яка проходить влітку під час міжнародного фестивалю «Золотий лелека», який є наш, ми організатори цього фестивалю. Тому я запрошую всіх до участі у школі. Це такий постійно існуючий досвід і освіта протягом життя. Так сьогодні це звучить. Дякую вам. Завдяки вам, вашому творчому педагогічному колективу, можна переконатися, що освіта, наука, навчання – це не просто не нудно, це настільки цікаво. Дякую вам щиро від всього серця. Сьогодні з нами була Стемковська Ярослава, координатор експериментальної діяльності Миколаївської спеціалізованої школи Академії дитячої творчості та завідувач кафедри теорії методики управління навчання закладами Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Ще раз дякую, до зустрічі в ефірі, до зустрічі з вами, наші глядачі. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.